Зброя опору. В умовах війни нею стала українська мова. Російське вторгнення змінило ставлення до неї. Сьогодні чимало українців відмовляється від мови окупанта, а лінгвісти спостерігають. Війна зрушила баланс на користь української. Люди вважають, це дієвий спосіб підтримки України. Експансія руського міра обернулася поразкою та потужним відродженням української мови. Як на Солов'їну переходить переселенка з Криму Наталія Шевченко і чому мова набуває для неї нових сенсів – далі в сюжеті. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Тараса Шевченка цитує його тезка Наталія, переселенка з Керчі. Каже, пишається, що має таке ж прізвище, як і талановитий український митець. Я так думаю, що ця книжка, я потім її знайшла, була вона в нашій бібліотеці, 61-го року Кобзар Шевченка, то був, мабуть, подарунок мого татка мамі. Її тато був українцем, мати – росіянка. Він освічувався їй українською, вона відповідала російською. В неї був трошки такий російський шовінізм, як я тепер згадую, уявляю. Тобто я мала це прізвище Шевченка, вона не переходила. За радянських часів у Криму російський шовінізм стосувався і мови, згадує Наталія. Оскільки в Криму мешкали люди самих різних національностей, то ми це дітьми, ми це бачили, ми розуміли, що це просто різноманіття етносів, культур, мов, але більшість розмовляла російською. Але з окупації Наталія Шевченко виїхала не зразу. Через хвору матір змушена була ще 2 роки жити в Криму. У Дніпрі в 16-му році ніхто з моїх учнів не розмовляв українською, до речі. І коли ми приїхали, було багато здивованих таких поглядів. А чому ви з Криму, з моря, з 2 морів переїхали до Дніпра? Ми переїхали, ми тут відчуваємо свободу, а люди, хто дивувався, вони не розуміли нас. На свободу вирвався і останній номер журналу «Шо». Це видання українською та російською мовою, але цей випуск присвячений Шевченку. І він був випущений у березні 2014 року. Після повномасштабного вторгнення Росії стало зрозумілим, якою зброєю нищити ворога. Вже переходили на українську. І так, і мій чоловік став переходити. І я потім вже відчуваю, що мені боротиться від російської мови. Я перелаштувала мої там телефон, комп'ютер, все. Але це було замало. Почала читати. І на додачу пішла на мовні курси. Ось це мої сертифікати за червень та серпень. Каже, намагається розмовляти українською у транспорті та магазинах, покращує мову і декламуючи вірші, аби бути гідною прізвища Шевченка. Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».